Сьома річниця Революції Гідності. В Україні тривають скорботні заходи, як вшановують пам'ять героїв. Коронанаступ. В Україні знову стрімко більше хворих на ковід, а початок вакцинації вкотре переносять. Тож, коли розпочнуть щеплення? Спецоперація у Харкові. Силовики серед білого дня штурмували елітний джип. Кого затримали і за що? Не окей, Google. В Україні хочуть обкласти новим податком міжнародних інтернет-гігантів. Які сервіси подорожчають і хто за це платитиме? У пошуках життя ровер НАСА успішно сів на поверхню Марсу. Що вже побачив марсохід та як досліджуватиме червону планету? Події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю. Сенсаційне рішення Радбезом. Президент анонсував його ще тиждень тому з ремаркою «Чекайте на жорсткі рішення». І сьогодні РНБО розширила санкційний список. До нього потрапили 19 російських та молдовських компаній, а ще 8 осіб. П'ятеро громадян Росії і троє українців. Зокрема, народний депутат Віктор Медведчук та його дружина Оксана Марченко. Підставою стало кримінальне провадження, яке веде СБУ за статтею «Фінансування тероризму». Ці санкції передбачають арешт на все майно тих, хто під них потрапив. Санкції вводяться на все майно, яке є підпорядкування пана Медведчука. Все майно, яке є, скажімо так, згідно тих пунктів санкцій, які будуть накладені, вже накладені на сьогоднішнє рішення Ради з безпеки і оборони, найближчим часом вийде указ президента, там все ви побачите, про що йдеться мова. Служба безпеки України веде сьогодні кримінальне провадження по статті 258 частина 5, це фінансування тероризму. Окрім того, Радбез розглядав питання про нафтопровід «Прикарпат-Захід-Транс», який з держвласності перейшов у приватну. На РНБО вирішили повернути його державі. Відпрацювати відповідні механізми має Кабінет міністрів. Говорила, але вже оф-рекордс і щодо загострення ситуації на Донбасі. Рішення ухвалили таємно. Єдине, про що повідомив секретар Олексій Данилов, це про 5 сценаріїв розвитку подій. Але деталі під грифом «секретно». Рішення Радбезу прокоментували в опозиції. Далі коментар народного депутата Сергія Льовочкіна. Сьогоднішнє рішення має два аспекти – юридичний і політичний. Юридична команда нашої партії зробила висновок, що нічого спільного з Конституцією і законністю в цьому рішенні нема. Що стосується політичного аспекту, то ми виходимо з того, що сьогоднішнє рішення є політично заангажованим. Це політичне переслідування, політично мотивоване переслідування депутатів опозиційної платформи «За життя» Медведчука, Віктора Тараса Козака і їхніх родин. Він полетів серед ночі в Індію. Усе заради вакцини. Максим Степанов вирішив діяти і вирушив на перемовини безпосередньо із найбільшим у світі індійським виробником сироваток. Про це він написав у своєму фейсбуці. А ще про те, що особисто має проконтролювати на місці відправку першої додаткової партії вакцин. Якою саме – невідомо. Зрештою, як досі невідомо, коли ж буде відправка вже обіцяної партії препаратів від компанії Pfizer та AstraZeneca. Нічне відрядження Степанова стало топ-темою обговорення в парламенті, адже міністра дуже чекали на годині запитань до уряду. Ксенія Барвіненко збирала реакції депутатів. Терміновий відліт міністра охорони здоров'я Степанова до індійського Пуне став топ-темою парламентського дня. Його чекали тут, під куполом. Депутати назбирали купу претензій, які б потягнули не на одну годину запитань. І чекали відповідей. Вакцини в Україні немає, вакцинація не розпочата 5 днів тому, як було обіцяно. Україна і так визначила пізні терміни початку вакцинації. Ось для того, кажуть в монобільшості, Степанов і полетів у відрядження. Адже для Степанова зараз важливіше бути в Індії, домовлятися, підписувати контракти, домовлятися про поставки. А щодо звітування перед суспільством і перед народними депутатами, він обов'язково має прозвітувати після повернення. З Індії. А поки удар від обранців тримає очільник уряду. Ми очікуємо його повернення з відповідними контрактами і вакцинами. Вже в кінці лютого, на початку березня, в Україну надійдуть перші партії від Pfizer BioNTech в кількості 117 тисяч доз.
Це остання інформація, що вчора пролунала від ЮНІСЕФ. В переможне повернення Степанова вірять і в провладній фракції. Пацан сказав, пацан должен зробити. Да. Тому я думаю, що він поважна людина, поважний чоловік, а він повинен виконувати ті слова, які він дає. Не так оптимістичні в інших фракціях, кажуть, нічна подорож Степанова – спроба уникнути відповідальності. Скажіть, що можна зробити, щоб Степанов залишився вже в Індії і не повертався? Якщо щось можна зробити, щоб він вже там залишився і знаєте, нас звільнив від себе. А от в Батьківщині вважають, що тягар масової вакцинації з міністром охорони здоров'я мали б розділити і перші особи держави. Жоден міністр охорони здоров'я в жодній країні не зможе самостійно вирішити питання забезпечення країни вакцинами. Потрібно було ще в кінці минулого року почати переговорний процес на рівні президента країни. І хоча в Кабміні намагалися запевнити депутатів, що посунуті терміни суттєво не вплинуть на вакцинальну кампанію, і вона розпочнеться найближчим часом. Абсолютно чітко зрозуміло, що уряд вакцинацію провалив. Ну, у нас всі сусідні країни вже вакцинуються повним ходом, йдуть там різні відгуки про те, як ефективно це, але це вже працює. А у нас ще йде розмови, телеефіри, теледебати, болтовня йде, яка вакцина, куди, яка її ефективність. Тому я вважаю, що була повністю провалена технічна політика, фінансування і інформаційна політика також. У цих дискусіях і минув робочий день, але депутати розійшлися ненадовго. Вже у вівторок хочуть зібратися на позачергове засідання, аби ще раз розглянути ветований президентом законопроект про відновлення конкурсів на державні посади. Попри непоказну назву, документ пропонує значно розширити повноваження виконувачів обов'язків, аби ті могли повноцінно керувати міністерствами. І цей документ, коли його вперше розглядали, в опозиції стверджували, виписаний спеціально під Юрія Вітренка, якого двічі не змогли призначити міністром енергетики, а залишили виконувачем обов'язків. Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Вадим Ревун. Подробиці, телеканал «Інтер». Краще вакцинуватися AstraZeneca, ніж не вакцинуватися взагалі. Влада Німеччини закликає громадян не відмовлятися від щеплень. Чому німці скептично ставляться до британсько-шведської вакцини, яку, до речі, планує закупити і Україна? І чи є для цього підстави? Тетяна Логунова розбиралася. Кілька днів тому у клініці німецького міста Брауншвайг скасували низку операцій. На роботу не вийшли десятки співробітників – лікарі, медсестри і анестезіологи. Напередодні вони вакцинувалися від коронавірусу сироваткою AstraZeneca і змушені були взяти лікарняний через підвищену температуру, лихоманку і слабкість. Такі симптоми відчули 40% співробітників, які отримали щеплення. Ми здивувалися, що така реакція була майже у половини вакцину. Адже повідомлялось, що побічні ефекти мали б виявитися у 10%. Про схожі проблеми повідомили ще кілька лікарень країни, після чого німці почали відмовлятися від щеплення AstraZeneca. Крім побічних ефектів, у ЗМІ згадали і про нижчу ефективність препарату порівняно з Pfizer і Moderna. І про те, що ця сироватка гірше захищає від південноафриканського штаму. Існує непевність. З одного боку, хочеться захистити себе і своїх пацієнтів. З іншого, не знаєш, чи варто робити це щеплення. У справу був змушений втрутитися міністр охорони здоров'я країни. Єнс Шпан запевнив, що сироватка надійна і безпечна. А симптоми, на які скаржаться вакциновані – нормальна реакція організму на щеплення. Коли підійде моя черга, я з задоволенням зроблю щеплення AstraZeneca. Усі препарати, які використовують в Німеччині, надійні і безпечні, і захищають від коронавірусу. Чиновників підтримали і медпрацівники, які роблять щеплення, і закликали громадян не перебирати і імунізуватися. Якщо вам пропонують щеплення AstraZeneca і ви відмовляєтеся, то вам доведеться чекати, допоки з'явиться препарат, який ви хочете, наприклад, до літа. Тобто ви постанете перед вибором зробити щеплення ефективною сироваткою, яка, можливо, викличе у вас певну реакцію, або не вакцинуватися взагалі.
Втім, AstraZeneca в Німеччині вакцинують не усіх, а лише людей молодших за 65 років. Незважаючи на рекомендації ВОЗ, яка радить не вводити вікові обмеження для цього препарату, німецькі експерти вирішили інакше. Мовляв, наразі у них недостатньо інформації про ефективність цієї сироватки для людей старшого віку. Тетяна Огунова, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Чому поки весь світ вакцинується, у нас цей процес перетворюється на фарс? Чи не загрожує очільнику МОЗ відставка? І чим завершиться його несподіваний вояж до Індії? Це одна із тем наступних подробиць тижня. Окрім того, ви дізнаєтеся, хто може таємно оформити вас на роботу, якими неприємностями вам це загрожує? Чому пенсії підвищать не всім, кому пощастить? І наскільки, а хто залишиться за бортом індексації? І хто винен у тому, що українські багатоповерхівки горять, наче свічки. Тож, про все це дивіться у подробицях тижня із Олексієм Ліхманом у неділю о 20-й годині рівно. Сьомирічниця Революції Гідності. По всій країні тривають заходи із вшанування героїв Небесної Сотні. Відтворити події на Майдані у ті трагічні дні лютого сьогодні взялися у Львові. На площі Ринок у ці хвилини зібралися студенти. На місці працює моя колега Христина Гашанко. Христино, вітаю тебе. Розкажи, як Львів віддає шану героям Небесної Сотні. Тобі слово. Добрий вечір, Катерина. Ми зараз знаходимося у центрі міста, на площі Ринок. Саме тут молоді люди, студенти із різних вишів Львова відтворили події Революції Гідності. Молоді люди розпочали театралізовану виставу саме із перших днів, коли керівництво держави призупинило євроінтеграцію. Унікальні кадри тих подій показали на великому екрані. Для історії України важливо не забувати, що були ці події, і їх потрібно пам'ятати і розслідувати, вести розслідування до цього, що було таке, і не варто закривати на це очі. Учасники перформансу розділилися на кілька команд. Це євромайданівці, беркутівці та журналісти. Самі студенти розповідають, брати участь у відтворенні тих подій було морально важко. Тому що ти повністю погнурюєшся в цю атмосферу. Ти, от ви як бачили, в нас повністю є беркут, в нас є журналісти і так далі. І дуже важко, от, наприклад, коли молоді люди, ти дивишся, от як помирають. Найголовніше у перформансі – це те, що молоді люди відтворили розстріли на Майдані. Це найважчі дні, коли від куль снайперів загинули більше сотні людей. 21 особа – це жителі Львівщини. Вшанувати пам'ять герою прийшли і звичайні львів'яни. Дійсно, я підтримувала і тоді, і зараз. Це дуже важливо, і це все, я рахую, було не дарма. Боротьба триває, ворог є, і навіть тут, у Львові. Тому треба боротися і треба відстоювати ту пам'ять людей, які загинули і зараз гинуть. Уся акція тривала майже годину. Незважаючи на дощ та мороз, у центрі міста зібралися більше сотні людей. Студія. Дякую, Христина. Христина Гашанко була з нами на зв'язку зі Львова, де у ці хвилини вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. А у Києві загиблих учасників Революції Гідності згадали тихою акцією «Ангели пам'яті». Дерева на алеї героїв Небесної Сотні прикрасили паперовими янголами. Тарас Пилипець повернувся із заходу і розкаже більше. Шпиталь у Михайлівському соборі, пожежа у будинку профспілок, штурм беркутівцями Майдану, частковий прорив барикад активістів, закрите метро, у школах та вишах скасовані заняття, в'їзди до Києва заблоковані силовиками. З 18 по 20 лютого 2014 – найкривавіший період Революції Гідності. Тоді на Майдані загинуло близько 100 активістів. Наймолодшому з них Назару Войтовичу було усього 17. Символічні 7 ударів у дзвін робить Тамара, дружина загиблого активіста Віктора Швеця. Кілька хвилин дивиться на меморіал з портретом свого чоловіка, а потім мовчки чіпляє паперового ангела. Майбутнє можливо тільки з пам'яттю про минуле.
Кожна така акція змушує нагадати, повернутися до подій того періоду. Білі паперові фігурки, ангели пам'яті, розвішують, шановуючи героїв Небесної Сотні. Переважно на деревах, адже саме вони були мовчазними свідками кривавих подій. Пам'ятає про це і Андрій. Чоловік пройшов увесь Майдан, був на барикадах, виносив поранених з-під куль на Інститутській. У 18-го був Мар'їнці, потім нас перевезли волонтери, то що ми були в окруженні, перевезли на Майдан. Потім у 19-му був там на Майдані, а 20-му був ось тут, витягували поранених. Майдан у мене забрав трьох моїх побратимів. Шанувати загиблих героїв Небесної Сотні прийшли сотні небайдужих. Серед них і зірки українського футболу. Зокрема, колишній воротар київського «Динамо» Олександр Шовковський, а також тренери Олег Протасов та Анатолій Дем'яненко. Біля меморіалу сьогодні і школярі, і студенти, та навіть ті, хто на момент революції ще не народився. Дітей цікавить Революція Гідності, те, що вони пам'ятають про героїв Небесної Сотні, дає силу усміхатися і бути сьогодні оптимістичною. Тому що насправді кожному киянину і не киянину, українцю, ходити по Інститутській реально дуже боляче. Акція «Ангели пам'яті» триватиме до 21 лютого. Пам'ять героїв Небесної Сотні символічними паперовими ангелами вшановують сьогодні і за кордоном. Солідарні з Україною – Австралія, Бельгія, Греція та Канада. Тарас Пилипець, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Знову у скандал потрапив син депутата від «Слуги народу» Юрія Арістова Артем. В інтернеті з'явилося відео, на якому, за інформацією ЗМІ, хлопець ганяє столицею на швидкості 140 км на годину. І яке він начебто сам виклав у сторіс. Кадри шаленої їзди доповнює опитування, куди їду – у спортзал чи погуляти. І це вже не вперше, коли Артем Арістова журналісти ловлять на одіозних витівках. Раніше його вже фільмували за кермом з кальяном. Чи чекатиме на гонщика штраф, поки що невідомо, адже дозволену швидкість він перевищив в 3 рази. Троє українських туристів потрапили в ДТП в Єгипті. Аварія сталася, коли туристичний автобус прямував із Шарм-ель-Шейха до Каїра. Один із українців у критичному стані, інші дістали травми середньої важкості. Їм наразі надають медичну допомогу. З постраждалими також зв'язались українські консули в Єгипті. Причина аварії встановлюють правоохоронці. За попередньою версією, водій не впорався з кермуванням. Героїзм посеред снігів. На Рівненщині фельдшер, ризикуючи життям, проніс хворого 2 кілометри до карети швидкої, бо машина просто не могла доїхати до села через нерозчищені дороги. Як рятували пацієнта і чому в такі випадки в регіоні стали мало не нормою? Наші кореспонденти розкажуть більше. І пхали, і несли, і везли, і тягнули такі ноші. Фельдшер Степан Вознюк розповідає, як йому довелося рятувати хворого у селі Воронів. Його швидка загрузла в снігових заметах за 2 кілометри від дому пацієнта. Лікарю довелося пробиратися через замітіль пішки. А коли дістався, зрозумів, стан чоловіка тяжкий. Він важко дихав, задихався. От, промоніторивши тиск і оксигенацію, оксигенація була 100 разів, 70%, прийняв рішення на госпіталізацію. Я просто взяв його на руки, дай ніс, дай все, провалювався, ніс. Чоловік має інвалідність, сам не ходить, тож лікарю довелося нести хворого на собі. Навіть попри підозру, що пацієнта міг бути коронавірус, потім тягнув його на ношах. Так пронести чоловіка через кілометри самому було не під силу. Допомогли дві місцеві жінки. Одна з них, Оксана Ремчук, запрягла своїх коней і прийшла на допомогу лікарю. Ми взяли носилки, посадили по цих сугробах. Доктор спереду тягне, ми взаді залу і теж падаємо, ж провалюємося. Ну, але таким чином, ну, везли. Донесли, як то як міг, і донесли ми до коней. І далі їхали, їхали по сугробах, коні стають, коні, ну, падали. Хворий Володимир Мартинчук, за життя якого боролися і фельдшер, і селяни, нині в лікарні. Йому 47 років. ПЛР-тест коронавірус не підтвердив, та стан був критичний. Якби не героїзм фельдшера, чоловіка могли не врятувати. Госпіталізований в терапевтичне відділення в стані середньої важкості, з діагнозом лівобічна нижня дольова, негоспітальна пневмонія. А ось і будинок, звідки виносили Володимира. Зараз дорогу до нього вже розчистили. Тут на одужання єдиного сина чекає матір. Жінці 83 роки. О, Боже мій, Боже, що я пережила. Я тут сиджу, а він їсть там.
Вийшла я на двір, вже лежить тут, як я до його, що таке, воно геть усе синє. Фельдшер Степан Вознюк сьогодні приїхав її провідати. Жінка не втомлюється дякувати за порятунок сина. Бачите, дорогу прогорнули, все добре, з сином, слава Богу, все добре. І буде все добре. Колеги Степана Вознюка розповідають, носити хворих на собі доводиться часто, особливо цієї сніжної зими. Хто б не був на його місці, кожен так і вчинив би. Через те, що людина, яка потребує допомоги, не дивиться, чи є сніг, чи є бруд, чи є будь-що. Якщо вона потребує госпіталізації, ми її госпіталізуємо. Сам Степан свій вчинок геройським не вважає. На швидкій працює вже 31 рік. Каже, ще й не таке доводилося робити заради хворих. І додає, долею того чоловіка надто перейнявся, бо для старенької жінки він був фактично останньою надією. Коли ти от проходиш через те таке, будемо так казати, горніло, ти просто переусвідомлюєш, що таке життя. І я по життю так стараюся ставитися до хворих, як то є мій брат, сестра. Андрій Хоменко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. До речі, сніги та морози вже залишають Україну. Не їм на зміну йде різке потепління, а з ним відлига та підтоплення. І аномальна погода не лише у нас. Від рекордних холодів потерпають Сполучені Штати. Там уже загинули щонайменше 24 людини. У Техасі майже 500 000 будинків без електроструму і водопостачання. Арктичний циклон дістався із східного узбережжя. У Нью-Йорку скасували сотні рейсів. Через негоду закрили кілька центрів вакцинації. В ООН наголосили, що така негода в Штатах є наслідком змін клімату, викликаних глобальним потеплінням. Віртуальна велика сімка. Лідери провідних країн світу проводять сьогодні онлайн-саміт, в якому Америку уперше представляє Джо Байден. Що на порядку денному і який внесок планують зробити Штати? Всі деталі з Вашингтона розкаже Дмитро Анопченко. Медичні маски із високим ступенем захисту, розмова, під час якої колегам президентам і прем'єрам руки не потиснути, все відбуватиметься виключно онлайн, саме так, на відстані. Зараз проходить зустріч Великої сімки, яка раніше завжди збирала на особисту розмову тет-а-тет лідерів провідних країн світу. Окрім вступних слів, на які допустили пресу, далі зустріч проходила у закритому режимі. І зрозуміло, чому надто вже завдання непросте. Учасники сімки мають виробити спільний план дій провідних країн світу на випадок пандемії. Ну і зрозуміло, що всі суперечливі думки і позиції вони виникатимуть, на цьому етапі не мають почути ані публіка, ані преса. Навпаки, у відкритій частині розмови політики всіляко намагалися демонструвати злагодженість і єдність. Маємо бути впевнені, що всі отримують потрібні їм вакцини, аби світ спільно впорався із пандемією. І я знаю, що кілька колег вже готові повідомити про ідеї, які ми у Великій Британії щиро підтримуємо. Це у першу чергу про Джо Байдена, для якого ця розмова у форматі сімки перша на президентській посаді. І за задумом старт мав бути потужним. Байден намагався показати, що він не Трамп, він думатиме не тільки про Америку. Саме тому для американського президента підготували досить гучну пропозицію. Сполучені Штати заявили, що вже зараз готові виділити 2 мільярди доларів для міжнародної програми COVAX, в рамках якої хоче отримати свою партію вакцини і Україна. Ну а потім, протягом ще наступних 2 років, Штати готові надати стільки ж, ще 2 мільярди. Але виділятимуть ті гроші в залежності від того, як інші країни виконуватимуть свої зобов'язання. У Вашингтоні сподіваються, що таким чином вдасться зібрати щонайменше 15 мільярдів доларів для забезпечення сироваткою всіх країн світу. Не тільки держав, які вже застовпили за собою масштабні контракти на її постачання. Більше того, для Байдена це не порожні обіцянки. Виділення цих грошей попередньо погоджене із Конгресом. Тобто американський транш можуть відправити у будь-яку хвилину. Щойно інші учасники сімки визначаться зі своїми внесками. Кожен має зробити свою частину роботи. Дуже важливо, щоб вакцини для програми COVAX були надані якомога швидше. І, скоріше за все, ми зробимо свої внески. З обсягів вакцини, які передбачені для наших країн, віддамо частину для потреб усіх. А окрім кроків для подолання цієї пандемії, світові політики також прагнуть зрозуміти, а як світ діятиме, якщо колись виникне нова. Ймовірно, а такі прогнози озвучують, ще більш серйозно, ніж зараз. І цю частину дискусії вирішили продовжити
вже особисто. У червні цього року Лондон прагне зібрати сімку у Карбіс-Бей. Це курортне містечко на Атлантичному узбережжі півострова Корнуолл. І планується, що влітку світові лідери нарешті зможуть позбутися від онлайн-формату і зібратися за одним столом. Вперше за практично два останніх роки. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Спецоперація у Харкові. Там гучно затримали банду вимагачів. Посеред білого дня спецпризнавженці штурмували елітний джип, у якому були фігуранти справи. Одночасно в іншій частині міста затримали ще одного підозрюваного. Діяли бійці КОРДу та ДБР. Затримані, за даними поліції, займалися рекетом та здирництвом. Начебто вимагали гроші із підприємців за так званий дах. Правоохоронцям вдалося вийти на банду, коли до них звернувся один із потерпілих. Тоді організували псевдопередачу грошей. Тепер злочинцям загрожує до 15 років тюрми. Чотири особи вимагали від чоловіка $2000. У них восени 2020 року виник конфлікт, після якого фігуранти кримінального провадження створили йому неіснуючий борг. В січні цього року потерпілий передав особам 10 тисяч гривень. Це відбувалося під контролем правоохоронних органів. І сьогодні під час передачі другої частини коштів саме цих чотирьох осіб було затримано. Дорожнє звірство у центрі столиці посеред білого дня. Водій до смерті забив кулаками пішохода. Спочатку шофер не пропустив чоловіка на пішохідному переході. Той підійшов до машини, почалася словесна перепалка, після чого кермувальник вискочив з авто та двічі вдарив опонента. Чоловік впав і вдарився головою об асфальт, а водій просто поїхав далі. Пішоходу викликали швидку, та врятувати його не вдалося. Він помер на місці. Водія-вбивцю затримали за кілька годин. Ним виявився громадянин Азербайджану. Зараз слідчі готують йому підозру та клопотання про тримання під вартою. Про отруєння підлітків пігулками в Буерці та Умані говорили сьогодні київські депутати. Не саме про продаж в аптеках медпрепаратів неповнолітнім та про дитячу наркоманію. Адже зараз школярі починають вживати наркотики з 12 років. Тож столичні обранці вирішили звернутися до мера, аби створити спеціальну координаційну раду. Гинуть від наркотиків. Це не тільки вже дзвонить колокол, це дзвонить набат, що така проблема є. Вона вирішується повинна кардинально не тільки правоохоронними органами, а взагалі з діями, які скоординовані із органами виконавчої влади, правоохоронними структурами, залученням суспільства, різноманітних батьківських комітетів, громадських організацій. Школа, як пазл, у селі на Закарпатті учні навчаються хто де. В будиночках для проселенців з Угорщини, в приміщеннях колишньої жандармерії та в лісництві. Класи тісні, а туалети на вулиці. А все тому, що одна школа має 6 різних приміщень, які розкидані по всьому селу. А в центрі чагарниками проростає фундамент нової школи. Про тяжку науку Мар'яна Мартин. Ось тут у нас така пристосована учительська, комп'ютерний клас і 11-й клас. Оця споруда, біля якої ми безпосередньо знаходимося, це наша шкільна бібліотека. За нею йде умовно основний корпус школи. Будівлі Квасівської школи, а їх 6, розкидані по всьому селу. 400 учнів у прямому сенсі бігають із класу в клас. Більшість із них до того ж прохідні. Клас, в якому навчаються учні 3-го класу, такий проблемний, тому що він прохідний. Мається на увазі прохідний, тому що через нього проходять учні в інший клас. Самі приміщення школи побудовані майже 100 років тому, і з кожним пов'язана історія. Ставалося б цікаве рішення, однак умови там аж ніяк не для навчання. Будівлі старі, холодні, в багатьох тече дах і тріщить фундамент. Ось ці маленькі хатки, це так звані Янушеві хатки, вони будувалися між двома світовими війнами, будувалися вимушеними також переселенцями Угорщини, тодішніми так званими швабами. У власності школи й колишня угорська жандармерія. Це приміщення найстаріше. Його звели 1895 року. Тут навчаються першачки.
Проблема в тому, що старі приміщення і мала площа не відповідають, бачите, площа приміщень не відповідає жодним вимогам. Тут, якщо тут 28 дітей, то можете уявити, як вони тут знаходяться. Вбиральня на вулиці, їсти ходять у місцеве кафе, а спортзал взагалі майже за кілометр від основного корпусу. Директор розповідає, до них уже приїздили чиновники різних рангів і навіть президенти. І всі обіцяли побудувати нову школу. І справа начебто зрушила з місця. Це фундамент 2013 року. Будівництво призупинено. В 2016 році розроблялася нова проектно-кошторисна документація. У 2018-му у нас вступають у силу нові будівельні норми, які унеможливили однокорпусну будівлю. Виготовлена нова проектно-кошторисна документація, яка передбачає вже три корпуси. Роботи відновили, але згодом знову зупинили. У справу втрутилися правоохоронці, бо з'ясували, на недобудові чиновники хотіли нагріти руки на 765 тисяч гривень. Під варту взяли замовника проєкту, екс-начальника управління капітального будівництва Закарпатської адміністрації та директора будівельної компанії. І поки триває судова тяганина, проєкт знову взялися переглядати. Буде робитися новий проєкт на школу з меншою трошки вартістю, але з більшою функціональністю цієї школи. Відмовилися від попереднього підрядника і проведений тендер на нового підрядника. І зараз нам тільки потрібні кошти. Зараз чекають на експертизу нової документації. Коли її затвердять, почнуть шукати гроші. Діти ж таки навчаються у старих приміщеннях. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці, телеканал «Інтер», Закарпатська область. Податок на інтернет в Україні хочуть змусити платити інтернет-гігантів на кшталт Facebook та Google. Так поповнять бюджет. Як на українцях відіб'ється таке рішення влади? Про це після реклами. Дочекайтеся. Зниження тарифів та підвищення соціальних стандартів. Сьогодні ці питання обговорювали на засіданні соціальної ради. Експерти та громадські діячі разом з нардепами закликали владу звернути увагу на соціальну сферу. Абсолютно необдуманная тарифная политика, которая привела сегодня к коллапсу платежек в стране, не платежей, сегодня пострадали, можно сказать, каждая украинская семья. Поэтому команда оппозиционной платформы «За жизнь» в преддверии Дня социальной справедливости мы подготовили пакет законопроектов, приняв который мы как минимум могли бы в очень кратчайшее время уменьшить социальные разрывы в Украине. Захистити українське виноробство від нерівної конкуренції з боку європейських компаній. З таким проханням до керівництва країни сьогодні звернулася Одеська обласна рада. Які ще питання розглядали на сесії, дивіться далі. Біля Одеської облдержадміністрації мітингарі. Транспортники просять грошей на пасажирів-пільговиків. Інша група людей вимагає роз'яснити захмарні цифри в комунальних платіжках. Добыча газа составляет приблизительно 2,60-2,80. А нам хотят, чтобы мы платили 10. Правильно? Ну, я так грубо округляю с доставкой и так далее. Мы считаем, что она завышена. А в цей час депутати розглядають бюджетні питання і звернення до центральної влади. Приміром, щодо виноробства. З 1 січня європейським виробникам дозволили ввозити продукцію в Україну без мита. Натомість вітчизняним підвищили мінімальну роздрібну ціну. А це удар по українських виноробах. Для Одеської області виноградарство є, мабуть, дуже такою важливою галуззю. А ми їх просто зараз своїми руками, руками Кабінету міністра, руками їх постановою вб'ємо. І не тільки ми звертаємося до того, щоб вони цього не допустили, але ми в цьому зверненні даємо поради, як це правильно зробити. Одна з порад – ввести обмеження на імпорт. Ще одне звернення до уряду з приводу українського дунайського пароплавства. На держпідприємстві великий корупційний скандал. Його очільники нібито планують передати іноземній компанії весь флот УДП. А це приблизно пів тисячі суден. Ми всі з вами пам'ятаємо о Чорноморському морському пароходстві, яке таким же образом, по такій же схемі, в 90-ті роки було украдено у жителів Одеси, Одеського регіону і у жителів всієї нашої країни. На сесії говорили і про порятунок озер біля Дунаю. Держава передбачила інвестиційний проєкт для відновлення цієї екосистеми. Але торік гроші так і не освоїли, тож депутати звернулися до уряду з проханням цього року все ж передбачити кошти, інакше озера зникнуть. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
Євросоюзу варто терміново поділитися вакцинами з бідними країнами, що поза межами блоку, і не чекати, поки щеплення отримають громадяни ЄС. Так вважає президент Франції. Водночас очільниця Єврокомісії розкритикувала Росію, яка роздає сироватку усім охочим, про політичну складову глобальної вакцинації, розкаже Олена Абрамович. Це не лише питання допомоги біднішим країнам, а й політичного впливу. Так, французький президент Еммануель Макрон обґрунтував свій заклик до західних держав терміново поділитися вакцинами з країнами третього світу. У інтерв'ю газеті Financial Times через відеозв'язок Макрон наполіг: не варто чекати, поки щеплення отримує більшість населення ЄС. Мова не про мільярди доз, які треба віддати терміново, і не про мільярди євро. Значно швидше буде просто передати 4-5% доз, які у нас є. Для нас це маленька частка, і це ніяк не вплине на кампанію вакцинації. Поділитися сироваткою могли б і США, вважає Макрон, бо там темпи щеплень значно вищі, ніж в ЄС. Проте Джо Байден уже заявив, Америка не піде на такий крок, допоки не завершить вакцинацію на континенті. Ще одним рішенням, на думку французького президента, могло б стати налагодження виробництва вакцин у бідніших країнах. Бо наразі країни Африки, наприклад, змушені платити в рази вищу ціну за дозу, ніж Європа. І це неприпустимо. Якщо ми змиримося з думкою, що сотні мільйонів вакцин вироблятимуть у багатих країнах, і ми не запустимо цей процес у бідних, це неприпустимо. Це прискорення безпрецедентного рівня глобальної нерівності. По-друге, це політично недоцільно у довготерміновій перспективі, бо це відкриває шлях до війни за впливові щодо вакцин. І це прекрасно демонструє стратегія Китаю та Росії. Росія вже веде переговори про виробництво своєї вакцини на заводах в Австрії та Сербії. Угорщина затвердила на своїй території використання препарату «Спутнік-В». І в Брюсселі поки що у відповідь лише критикують Москву. Ми досі дивуємося з того, чому Росія пропонує теоретично іншим країнам мільйони і мільйони доз, однак при цьому не досягла достатнього прогресу у вакцинації власного населення. Цю незвичну за тональністю для очільниці Єврокомісії заяву Урсула фон дер Ляєн зробила за день до того, як було опубліковане інтерв'ю Еммануеля Макрона. Бо Макрон, власне, запропонував ЄС робити те ж саме – ділитися з іншими країнами вже. У російському посольстві в Брюсселі зауважили, що фон дер Ляєн або намагається необґрунтовано політизувати питання вакцинації, або має, цитую, «неадекватний рівень обізнаності для чиновника вищого рівня». З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Соцмережі на допиті до Конгресу США накилим викликають керівників компаній Facebook, Twitter та Google через поширення дезінформації. Слухання відбудуться 25 березня в режимі онлайн, і тоді власники компанії повинні будуть пояснити, як боролися із фейками про коронавірус та поширенням неправдивої інформації щодо виборів президента Америки. Мільярди з кіно, музики, ігор та реклами. У Верховній Раді активно просувають так званий податок на Google. Хочуть зобов'язати світових IT-гігантів платити в Україні. Та чи реально це і як новація вплине на життя звичайних українців, розкаже Ганна Камінєва. Окей, Google, де знайти додаткові мільярди до держбюджету? Взяти їх у Фейсбуку, Амазону, Ютубу, Епл та Нетфлікс. Світових інтернет-гігантів депутати хочуть обкласти податком на додану вартість. 20% від того, що заробили в Україні. Які реальні доходи цих компаній тут, ніхто не знає. Але вигоду від цієї ініціативи уже прорахували. Ми очікуємо 3 мільярди, від 3 мільярдів навіть на рік надходжень від цього рішення. Найбільший дохід очікують від реклами в Гуглі чи Фейсбуку. Реклама в інтернеті для мене найефективніша. Оксана – власниця турфірми. У бізнесі вже 4 роки. І на рекламу витрачає стабільно 10% від доходів. Після введення кількох локдаунів туристичний бізнес особливо постраждав. Якщо реклама на Фейсбуці та на Google-платформі все-таки здорожчає на ті 20%, про які зараз йдеться, це суттєво вплине на розвиток мого бізнесу. Я не знаю, чи зможу я далі вкладати той самий відсоток в рекламу. Те, що 20% податку компанії врешті-решт перекладуть на плечі самих українців, економісти не сумніваються. Це не прямий податок, і найчастіше компанії його будуть закладати в ціну послуг. Буде саме
здорожчання послуг. Зробити сторіс, лайкнути фото або щось погуглити. І надалі залишиться безкоштовним. Йдеться лише про ті послуги, які і зараз є платними. Окрім реклами, попадуть під ПДВ, приміром, електронні книги з Амазону, онлайн-підписка на іноземний журнал, фільми з Нетфліксу, відеоігри з App Store чи музика з Apple Music. А ще доступ до хмарних сховищ та оновлення програмного забезпечення, послуги букінгу та Uber'у. Попри це, економісти впевнені, іноземні гіганти повинні сплачувати ПДВ з того, що тут заробили. Адже українські компанії зі схожими послугами вже давно віддають в казну 20%. Але ставка ця становить 3% у Франції, а, наприклад, в Чехії вона вже 7%. В той же час в Росії та в Білорусі 18% і 20% відповідно. Ми запозичили ближче російський досвід. Треба переглянути ставку на в цілому на послуги, ці послуги, зменшуючи її там, наприклад, до 7% або до 10, або до 12, тобто менше зробити, як в Європі. Вони розуміють, що оподатковувати послуги це фактично стримувати розвиток цих галузей, які є достатньо перспективними. В американській торговельній палаті теж мають свої зауваження до законопроекту і готові обговорити їх з парламентарією. Документ ще доопрацюють до другого читання. І в залі він може з'явитися не раніше квітня. Оксана ж сподівається, що врешті-решт податок на Google буде адекватним і не сильно вдарить по гаманцям малого і середнього бізнесу. Ганна Каменєва, Геннадія Нікієнко, Олег Невідомський. Подробиці телеканал Інтер. Позивний італієць – це документальна стрічка про визволеного з в'язниці нацгвардійця Віталія Марківа. Фільм сьогодні презентували в Києві, а зняли правоохоронці. Олександр Васильченко повернувся з допрем'єрного показу. Побратими, рідні, колеги. На допрем'єрному показі документального фільму «Позивний італієць» про бійця нацгвардії Віталія Марківа зібрався повний зал. Я хотів би побачити самого Віталія. От, бо фактично я був учасником всіх тих подій. Сам герой фільму Віталій каже, при зйомках було складно знову переживати певні моменти свого життя. Якою вийшла стрічка, запевняє, не знає. Я вперше буду дивитися разом зі всіма. А які відчуття у вас? Невідомі. Побачимо, я себе вперше буду бачити, ну, як сказати, на екрані. І відколи я повернувся, я старався не, ну, там, не дивитися ніякі там сюжети. Мені вистачало те, щоб не показували, як звіра в клітці. «Позивний італієць» – саме так представився Марків у травні 2014 року, згадує автор фільму Артем Шевченко. Коли почалася ця драма із затриманням і незаконним переслідуванням, безумовно, ми всі переживали, і я відчував, що ми мусимо зняти фільм і... Добре, що він закінчився хеппі-ендом. Це про інформаційну війну фільм. Це фільм про цю телевізійну вежу Карачун. Вона є символом цієї інформаційної війни, яку ворог постійно проти нас веде. І один з елементів цієї війни – це несправедливе звинувачення Віталія і несправедливе притягнення до кримінальної відповідальності, з яким вдалося впоратися. Трирічну боротьбу за визволення з-за ґрат українського воїна згадує міністр МВС Арсен Аваков. Ми прилітали в Мілан, в якому було сонечко. Пані Оксана говорить, у Віталіка плохое настроєння, він вважає, що все це безполезно, що він, що у нього нічого не вийде, але ніяких показів проти держави України він не дасть. Для мене дуже важливо, коли він на Софійській площі на фоні банера «Free Market» сказав «Мама, я вдома». Тому слава нашому герою, слава Україні. Сам Марків оцінює цей фільм не як приклад боротьби за його визволення, а як протистояння російській агресії та пропаганді. Чому варто дивитися? Бо тому що це може трапитись з будь-ким. І на моєму місці міг опинитися якийсь інший військовослужбовець. Тому я думаю, це просто-напросто історія боротьби та незламності. Подивитися фільм «Позивний італієць» вже за кілька днів можна буде у вільному доступі на Ютубі. Олександр Васильченко, Геннадія Нікієнко, подробиці телеканал Інтер. Коштовна знахідка на британському острові Мен знайшли стародавні скарби. Золотий браслет, масивну срібну брошку та срібні нарукавники. Артефактам більше 1000 років, їх розкопала місцева шукачка скарбів, а і передала науковцям. Після ретельного дослідження знахідці надали статус скарбів. Припускають, що вони належали заможному вікінгу. Частину зі знайденого експонуватимуть у місцевому музеї.
Від минулого у майбутнє марсохід НАСА успішно сів на червону планету. Ровер Perseverance, що в перекладі означає «наполегливість», уже зробив свої перші фото. Посадка тривала близько 7 хвилин у повністю автоматичному режимі. Апарат оснащений спеціальним лазером для сканування органічних сполук, камерами та мікрофонами. Також марсохід збиратиме зразки ґрунту, які пізніше, приблизно 2031 року, вперше в історії доправлять на Землю. Головна місія ровера – наполегливо шукати на Марсі сліди життя. І це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а в прямому ефірі побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.